среду утром мы встретились с генеральным директором Славутической городской больницы Ярославом Валентиновичем Вольским. И вначале поздравили его и весь медперсонал нашей больницы с Международным днем врача, который отмечается в первый понедельник октября во многих странах мира. И сразу перешли к главной теме – главной болезни 2020 года – ковиду. Далее информация по Славутичу, по заболеваниям ковидом на утро среды. На сьогоднішній день в Славутичі виявлено 62 людини, підтверджених на ковід. З них 35 активних на сьогоднішній день. 25 чоловік вилікувалося, двоє померли. Але я звертаю увагу, інша ситуація, що дійсно захворюваність на ковід як по Україні, так і в Славутичі зростає. В нас в закладі на сьогоднішній день вже госпіталізовано 6 пацієнтів, з них 4 з підозрою на ковідну пневмонію, 2 з підтвердженою ковідною пневмонією. Підтверджена реакцією ПЛР. Пішов серйозний ріст гострої респіраторної вірусної інфекції. Так, на вчорашній день було підтверджено 44 випадки, із них 5 пневмоній. Було взято 38 аналізів на ПЛР для диференційної діагностики ковідної інфекції. Результати стосовно ПЛР затримуються на близько 2 діб. Чому? Тому що один день аналізи беруться, на наступний день вони відвозяться в лабораторію, і далі ми електронним варіантом отримаємо результат, позитивний чи негативний. Але з тим самим, не дивлячись на результат ПЛР, в будь-якому випадку ми пацієнтів госпіталізуємо до медичного закладу, якщо в цьому є необхідність. Тобто, якщо є покази, значить пацієнт госпіталізується, не дивлячись на те, підтверджений на нього ковід чи не підтверджений. Так, звичайно, на сьогоднішній день ми трошки призупиняємо планові госпіталізації, тому що, зрозуміло, ми повинні зробити так, щоб не пересікались потоки пацієнтів хворих, умовно хворих на ковід і умовно здорових на ковід. Тому основну частину своєї роботи медичні працівники закладу саме приділяють як лікуванню, так і попередженню ковідних пацієнтів. Я знаю, що у вас вже є розпорядження о том, що ви маєте право працювати з ковідними пацієнтами. Давайте о ньому чуть позже поговоримо. А поки, після прошлого інтерв'ю у нас було коментарі, які положительні моменти ще є в останнє время у нашій больниці, що ви відмітили от в основні положительні моменти, що зроблено за останнє время. За місяць дуже тяжко розказати позитивну роботу, але з тим самим, да, але з тим самим на сьогоднішній день вже є позитивні результати. Ну, наприклад, ми почали з формування все-таки фахової команди. Команди, на яку кожен славутичанин може надіятись. Наприклад, на сьогоднішній день у нас вже працює класний фаховий спеціаліст, один з кращих, який працював в Чернігові, це лікар-цитолог. Споконвіку в нас в лікарні таких фахівців не було. Вже працює. Далі, ми вже відкрили офіційну сторіночку, тобто сайт нашої лікарні, де практично кожен житель Славутича може задати питання, в тому числі адміністрації, на яке ми будемо, звичайно, реагувати. Тобто, практично, співпраця вже мешканців і адміністрації закладу, вона вже буде відбуватися, на мою точку зору, вже повноцінно. Тобто, ми можемо спокійно реагувати на будь-які звернення громадян. Я розумію, що практично на сьогоднішній день результат нашої роботи це може дати наше громадянське суспільство. Тому для нас це було дуже важливо, відкриття цього сайту. Ми домовилися з вузькими фахівцями, а саме лікарем-кардіологом, який з наступного тижня почне прийом в нас в лікарні. Для мешканців міста Славутича по направленню сімейного лікаря цей прийом буде безкоштовний. Але, звичайно, хочу звернути увагу жителів. Будь ласка, ну, я розумію, таких фахівців
з роду віку не було в нашій лікарні. Він буде працювати постійно, тому не спішіть. Він зможе надати кваліфіковану консультацію кожному жителю. Але, знову ж таки, через направлення сімейного лікаря. Крім того, звертаю увагу жителів на те, що ми на сьогоднішній день стараємося більш приділити увагу саме дитячому населенню міста Славутичі. Вже є домовленість, і знову ж таки, з наступного тижня в нас буде відбуватися прийом вузьких фахівців. Я маю на увазі дитячих фахівців, саме лікаря-алерголога дитячого та лікаря-кардіореуматолога дитячого. Вже практично ми з ними домовилися, беремо їх офіційно на роботу і консультуємо діток. Тому що на сьогоднішній день є проблематика. Діти їдуть консультуватися в Чернігів. Тому я впевнений, що батьки дітей будуть вдячні, що ми стараємося, щоб максимально надати медичну допомогу, в тому числі дітям, саме в нас в лікарні. И вернемся все-таки к самой главной теме, которая волнует больше всего населения Украины, это больных коронавирусом или людей под подозрением на коронавирус. Насколько я знаю, нам рассказывали в конце прошлой недели, что уже есть распоряжение, и вы можете с ними работать, да? Мы готовимся, але, знову ж таки, є нюанси. Які нюанси? Для того, щоб любий заклад почав роботу з ковідними пацієнтами, перше, що нам потрібно, це дійсно дозвіл Міністерства охорони здоров'я. Він уже в нас є. Тепер після цього дозволу ми повинні законтрактуватись, тобто підписати договір з Національною службою здоров'я України. Тому що фінансує обслуговування ковідних пацієнтів саме Національна служба здоров'я України. Вчора ми заповнили заявку на отримання цього пакету. Я думаю, що на протязі декількох днів ця заявка буде Національною службою здоров'я України опрацьована і нам буде надана відповідь. Як тільки ми отримаємо позитивну відповідь, ми підписуємо договір і приступаємо вже повноцінно до лікування саме таких пацієнтів. Вирішено на сьогоднішній день, що буде 30 ліжок. 30 ліжок для лікування ковідних пацієнтів, звичайно, в першу чергу це жителів міста Славутичі. Ну, це самая простая форма, я так понимаю, якщо в случае тяжелых вариантов, ми все-таки відправляємо їх в спеціалізовані клініки, да? Ні, ну, ми виконали розпорядження мера стосовно того, що всі пацієнти повинні лікуватися в Славутицькій міській лікарні. На сьогоднішній день Славутицька міська лікарня намагається повноцінно організувати процес, лікувальний процес пацієнтам цього направлення. А то, що у нас відсутствує КТ? Зразу хочу вам пояснити, що для того, щоб отримати контрактування з Національною службою здоров'я України, є певні вимоги. Якщо ми ці вимоги виконуємо, Національна служба здоров'я України з нами підписує контракт, договір. Якщо ми не виконуємо, значить не підписує. Комп'ютерного томографа вимога Національної служби здоров'я України немає. На сьогоднішній день достатньо рентгенологічного обстеження. Питання в іншому, хто і який фахівець буде описувати ті ж самі рентген-знімки. Тобто для нас на сьогоднішній день важливо не так КТ, як фахівець, який правильно подивиться рентген-знімки і подивиться, є там пневмонія, чи там цієї пневмонії немає. Якщо є вкрай вже необхідно, звичайно, доведеться найближчий комп'ютерний томограф, у нас знаходиться в Чернігіві. Доведеться ввести пацієнтів в Чернігів. Але з тим самим, відверто я вам скажу, що на сьогоднішній день таких показів буде дуже мало. Тому що в більшості випадків, навіть якщо це буде пневмонія без підтвердження ПЛР-тестом, ми все одно такі пневмонії будемо ввести як потенційно небезпечні пневмонії, які виникли за рахунок ковідної інфекції. А лабораторія приймає у нас київська або чернігівська? На сьогоднішній день поки що приймає київська. Ми два рази на тиждень возимо ПЛР-тести. Вчора йшов забір, сьогодні ми на Київ повезли аналізи. В четвер буде знову ж таки забір. В
п'ятницю ми ці аналізи знову повеземо. Поки що на Київ. Ведуться перемовини. Надіємося, що знову ж таки буде брати Чернігівська лабораторія, але є нюанси. Ну, знову ж, порівнюючи, доводиться порівнювати ситуацію, яка складається в нас в Славутичі, і ситуацію, яка складається в наших сусідів в місті Чернігіві, звичайно, ситуація там не дуже добра. Лікарні практично заповнені більше, ніж на 90%. ПЛР-тестів робиться дуже багато, лабораторії не справляються, тому ми будемо дивитися. Якщо для нас, знову ж таки, для лікарів важливо швидкість встановлення діагнозу. Якщо київська лабораторія нам зможе давати швидше результати, то, звичайно, ми будемо працювати з Києвом. Якщо Чернігів, тоді з Чернігівом. Але на сьогоднішній день в Чернігіва є багато питань. Вони, слава Богу, справляються, але на сьогоднішній їм дуже тяжко. В тому числі вони планують вже 30 ліжок відкрити на базі обласної лікарні. Після того ми побували в відділенні невідкладної медичної допомоги інтенсивної терапії. По відділенню. Наразі у відділенні є 6 койко-ліжок для надання допомоги хворим, які потребують інтенсивної терапії, або все післяопераційне, яку ми на даний момент будемо перепрофілювати у відділення для боротьби із COVID-19 та при хірургічному блоці. Будемо відкривати ще додаткові койко-ліжка для населення міста Славутич, які не потребують лікування від COVID-19, але потребують інтенсивного лікування. При хірургічному блоці буде від 2 до 4 койко-місць. Спеціалізовано? Звичайно, спеціалізовано. Це буде повний інтенсивно-терапевтичний койко з обладнанням специфічним для працювання. У палаті присутні два апарати штучної вентиляції легень. Тут будуть знаходитися до 2 пацієнтів. Ця палата передбачається для пацієнтів, які не є ПЦР-позитивними, але в них є активна симптоматика та вони потребують інтенсивної терапії. До кожного місця у палаті підведений стаціонарний кисень. По обладнанню ще додатково є кислородний кисневий концентратор, є відсмоктувачі, забезпечені лікарськими засобами. Друга палата – це боксоване відділення. Наразі там перебуває хворий Федорова, якому надається вся необхідна медична допомога. До кожного пацієнта підведено кардіомонітор. Є шприцеві насоси та апарат штучної вентиляції легень. Наразі вона не потребує ШВЛ. Третє ми залишаємо як додаткове. Якщо буде великий наплив, скажімо так, до кожного місця також підведена точка кисню. Також на даний час тут знаходиться один апарат штучної вентиляції легень. У мене ще за необхідністю є два апарати ШВЛ. За потреби будемо їх підводити. Кожна палата оснащена відсмоктувачами та дефібриляторами. Також кожна палата оснащена кардіомоніторами. З обладнанням є дефіцит, є спрос, але я надіюся, що ми будемо закуповувати нове сучасне обладнання для покращення умови з правотичами із COVID-19. Чекаємо інформації до звернення вашого до міської ради, до відділу, щоб обов'язково це питання розглянути. Якщо потрібно, то й на позачергові сесії депутатів міської ради і терміново надати фінансування. Тобто це нагальне питання, яке треба виконати в найближчі дні. Здесь же нам показали и аппарат искусственной вентиляции легких, который находится в режиме ожидания и готов к работе с больными. А еще мы побывали в отделении, которое готовится для приема больных ковидом. Мы заклад делимо на три зоны. Это червона зона, зелена зона и жовта зона. Зелена зона – це зона чисто для медичних працівників, куди образна нога пацієнта стати не може. Да. Жовта зона – це саме ті пацієнти, які, наприклад, з пневмоніями, але з непідтвердженим ПЛР-тестом.
І червона зона – це саме ті пацієнти, які найбільш небезпечні, це з підтвердженим ПЛР-тестом. У нас умови будуть створені для жителів Славутича 100% не гірші, ніж в Чернігіві чи в Києві. Це палата на 4 ліжка. Тут будуть знаходитись пацієнти, які будуть під безпосереднім наглядом медичного персоналу, які не будуть потребувати кисню. Якщо пацієнт потребує кисню, він буде переводитись в іншу палату. Але якщо немає необхідності, пацієнт на весь період часу буде знаходитись саме в цій палаті ізольований. На сьогоднішній день ми можемо розмістити від 10 до 15 чоловік. Від 10 до 15. Тобто так. Вже одна людина в нас в реанімації є. На сьогоднішній день в нас в закладі знаходиться 6 чоловік з пневмоніями, з яких 4 на діагностиці по ковіду і 2 підтверджені ковід. Тобто вже ковід є в нас в лікарні. А в цій палаті при необхідності можна підключити кислород. Це ви вже самі придумали, бо так нічого не понаходили. Один апарат Боброва на цю сторону, інший на цю. Вона дозволяє підключити до підвезення і йде на розвилку на одного пацієнта і на іншого. Підключаємо і вперед. І ми з Наталією Миколаївною дякуємо нашому персоналу за те, що медперсонал розуміється у проблематиці і він допомагає один одному. Оце важливо. Ми разом. І коли ми разом, медперсонал образно, санітарки, медсестри, лікарі, адміністрація, міська рада, мер, надіюсь, і депутати, якщо ми разом, то тоді жителям міста Славутича немає чого боятись. Ми справимося з цією проблематикою. Ми знаємо, як її вирішувати. Але нам потрібно об'єднатися, не дивлячись на різні негаразди, нерозуміння, погляди. Нам потрібно об'єднатися. Якщо ми об'єднаємося, ми цю хворобу подолаємо. Тільки разом. Ми на сьогоднішній день законтрактуємо 4 мобільні бригади. Це важливо. 4 мобільні бригади, які будуть надавати круглодобову медичну допомогу жителям, те, що стосується ситуації з ковід. В великих лікарнях більше, в нас 4, тобто це оптимальний варіант. Чи є у вас резерв? Резерв у нас є СІЗів на сьогоднішній день. Крім того, міська рада виділила нам 300 тисяч гривень для закупівлі захисних індивідуальних засобів. На цьому тижні ми вже отримуємо першу партію, але на сьогоднішній день в нас в невеликій кількості, але є. Ми можемо забезпечити медперсонал для попередження зараження. На сьогоднішній день хочу подякувати медичному персоналу. Вони з розумінням віднеслися до ситуації, яка на сьогоднішній день складається. Жодної відмови в наданні медичної допомоги ковідним пацієнтам від жодного медичного персоналу не поступило. Тому, знову ж таки, дякую за розуміння і відверто вам скажу, що ми готові максимально все, що від нас буде залежати, ті ж самі 300% до заробітної плати. Ми будемо просити міську раду для того, щоб профінансувала. Обов'язково. І в фіналі нашого розмови генеральний директор завірив нас і всіх славутичан в тому, що... Повертаюсь до слів мера, що славутичанин повинен лікуватися саме в Славутицькій міській лікарні. Хочу запевнити жителів міста Славутича, не хвилюйтеся, в нас все організовано. Якщо буде необхідність, ми зможемо надати вам адекватну медичну допомогу саме в стінах Славутицької міської лікарні. Але з тим самим бажаю здоров'я.